17-річний хлопець загинув під час протестів у Каракасі. Влада міста заявила, що в руках у підлітка здетонував саморобний вибуховий пристрій. А от у правозахисників інша версія. Буцімто в груди юнакові влучила граната зі сльозогінним газом, випущена поліцейськими. Врятувати життя хлопцеві не вдалося. Загалом за весь час протестів у Венесуелі загинули 66 людей. Сутички з поліцією, силовиками тривають. Попри вимоги протестувальників, президент Ніколас Мадуро залишати посаду не збирається.